Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні четвер, 2 лютого 2023 року Божого, а в нас в Україні уже 344-й день великої, кривавої, повномасштабної війни. Знову остання доба пожинала нові жертви. Маємо нових убитих і поранених серед цивільного населення. Ворог продовжує наступати на кількох напрямках на Донеччині і Луганщині. Найбільшою трагедією останньої ночі був потужний ракетний обстріл міста Краматорська, що на Донеччині. На сьогоднішній ранок відомо, що зруйновано 8 багатоповерхових будинків. Щонайменше 3 людини загинуло і більше 20 отримали поранення різного ступеня важкості. Ми сьогодні єднаємося в скорботі, в молитві, поділяємо біль нашого героїчного Краматорська. Так само ворог потужно обстріляв нашу Сумщину. Знову є вбиті і поранені. Так само невпинні обстріли переживають прикордонні райони Чернігівщини на півночі, Харківщини на північному сході. Постійно під обстрілами є наша правобережна Херсонщина. Здригається щоночі наша Нікопольщина від ракетних російських ударів, потерпає наше Запоріжжя. Особливо інтенсивними бойові дії є біля містечок Гуляйполе і Оріхове. Голос болю і плачу тих людей знову лунає із землі до нашого небесного Бога, Творця і Спасителя. Наростаючий біль в Україні, небезпека постійних ракетних ударів по цілій території нашої батьківщини, постійна інформація про те, що Росія готує наступні потужні наступальні операції, справді створює клімат такого великого занепокоєння. Але віра в Бога, довір'я до нашого українського війська помагають нам долати наші страхи, нашу біль. І наша молитва лунає сьогодні за наших захисників. Наша віра перетворюється в конкретні діла любові і милосердя для підтримки нашого війська і для допомоги, порятунку усім тим, хто стали жертвами цієї війни. Але сьогодні, в цей ранок, ми знову ж таки хочемо подякувати Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. І можемо далі жити, працювати, молитися і боротися для добра нашого багатостраждального народу і для більшої слави Божої серед Його Божого люду в Україні. А ми з вами продовжуємо наші роздуми над тим, як нам лікувати рани розколів і поділів між християнами. Вчора ми з вами роздумували над різними новими викликами, новими поділами, які розшматували тіло християнської України, зокрема у 17-му і 18-му століттях. Ми говорили про конфесіалізацію християнства, яка сталася найперше у Західній Європі, а потім поширилася теж і на християнський світ. Конфесіалізація означає не тільки поділ на окремі конфесії, але протистояння, війна, боротьба між ними. Кожна окрема конфесія почала бачити інших християн як тих, які не мають шансу до спасіння. Витворилася така дуже небезпечна, навіть богословська думка про церковний еклезіальний ексклюзивізм. То означає, що правдивою є тільки та церква, до якої я належу, а всі інші християни, вони є приречені на вічну загибель. Така
боротьба, протистояння, намагання забрати іншій християнській спільноті право на існування, наклали дуже глибокі рани на християнське тіло нашої України. А ще більше лихо стається і сталося тоді, коли одна із конфесій перетворюється на державну релігію. Тоді держава починає її насаджувати силою. Більше того, переслідує, нищить, вбиває всіх тих, хто належить до інших християнських спільнот. Тому історія Київської церкви, зокрема 18-19 століття, це історія кровопролиття, історія мучеництва за єдність християн української греко-католицької, чи як тоді називалося, унійної церкви. Сьогодні нам хочеться згадати мученичу смерть нашого святого священномученика Йосифата Кунцевича, яка сталася ще у 1623 році. І цього року ми святкуємо 400-річчя його мучеництва. Наші мученики, мученики нашої унійної церкви, були мучениками за єдність християн. І ця свята благородна справа, хоч по-різному розумілася у різних історичних періодах, але була окропленою кров'ю святих мучеників. Багатьох з них ми ще поки що не знаємо. Багатьох з них ми забули і маємо ще їх для себе відкрити. Зокрема, мучеників унійної церкви Київщини, Житомирщини і центральних земель нашої батьківщини. На жаль, російська держава, маючи російську православну церкву як державну релігію, знищила унійну церкву на своїй території, зокрема у 19 столітті. 1839 рік став таким поворотним моментом у нищенні нашої церкви. А 1875 року була ліквідована Холмська єпархія. Але незважаючи на ці кровопролитні, жахливі події, наша церква живе. Це означає, що справа єдності між християнами справді є не ділом людини, але ділом Духа Святого. Сьогодні хочу згадати нашого праведного митрополита Андрея Шептицького, який властиво став предтечею екуменічного руху Другого Ватиканського собору, випередив, можливо, в дусі отих унійних прагнень Київської церкви Другий Ватиканський Вселенський собор майже на 50 років. Це він навчав своїх священників приймати своїх православних братів як своїх рідних і разом нам будувати рідну хату. Тому молімося сьогодні за те, щоби ми з історії виносили не тільки негативну пам'ять, але пам'ять позитивну, яка будує, єднає і лікує рани. Нехай приклад наших великих і святих попередників будуть для нас сьогодні натхненням, що єднання між християнами – це є свята, богоугодна справа. Боже, благослови Україну! Благослови наших дівчат і хлопців на фронті! Боже, ми знаємо, що зараз ведуться пошукові рятувальні роботи у Краматорську. Боже, поможи врятувати тих, які сьогодні волають за порятунком. Боже, поможи залікувати рани нашого багатостраждального народу. Боже, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Благослови нашу Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.